Корвет Вінниця знову зустрічав своїх шефів. Делегація від Вінницької міської ради за доручення міського голови Володимира Гройсмана взяла участь в урочистостях з нагоди Дня флоту України. Вже минуло 15 років, як малий протичовновий корабель гордо носить ім'я нашого міста. Увесь цей час Вінницька мерія надає корвету всебічну підтримку та допомогу. А творчий десант Палацу мистецтв «Зоря» щороку привозить до Криму у подарунок морякам цікаву розважальну програму. Корвет «Вінниця» щойно пофарбований і готовий до святкування Дня флоту України та прийому гостей. Щороку сюди приїжджає делегація з нашого міста, аби привітати матросів зі святом. У День флоту поряд із прапором України на корветі розвівається і стяг міста Вінниці. Так моряки зустрічають своїх шефів. Вже вкотре представники депутатського корпусу та апарату міської ради з привітаннями та подарунками приїжджають у Крим до своїх підопічних. Я можу сказати, що порівняно з тими кораблями, які ми бачили під час нашої зустрічі з моряками українського флоту, корвет Вінниці виглядає на порядок вище. В якості подарунків обирають найнеобхідніше – комп'ютерну техніку, будівельні інструменти, продукти харчування. За словами командира корвету, капітана 3-го рангу Олександра Костюка, сьогодні фінансування держави залишає бажати кращого. Тому підтримка шефів дає можливість кораблю та його команді вижити. Якби не шефська допомога, то частину питань ми взагалі не могли б вирішити. То, наприклад, в плані побуту, та навіть в плані той же самої покраски, тобто ми от в цьому році пофарбувалися тільки завдяки шефським зв'язкам. Та все ж є питання, які без допомоги держави не вирішити. Наприклад, аби ввести корабель до бойового строю, йому необхідно зробити капітальний ремонт. А на це потрібно декілька мільйонів гривень. Ми сьогодні вже говорили із командиром гарнізону, що зроблять вони все для того, щоб він пройшов капітальний ремонт. Для цього потрібно великі кошти, але в наступному році планується зробити йому капітальний ремонт, і наш корабель буде в бойовому строю. Та у святковий день про ці проблеми намагаються не згадувати. На урочистому зібранні найкращим морякам гості вручили грамоти від Вінницького міського голови та грошові премії. Дехто з офіцерів отримав і нове звання. А ввечері на матросів чекала цікава концертна програма, конкурси та призи. Традиційно у складі делегації прибув і творчий десант Палацу мистецтв «Зоря». Большинство тех, кто приезжал сюда в качестве творческого десанта, КВНчики, артисты, музыканты, в основном они, многие из них отслужили в армии. И мы знали, что такое вот привет из дома. Все артисты работают вживую, потому что мы считаем, что работать особенно для матросов, особенно для моряков, которые служат честно, надо тоже честно. А звезды взойдут и уснет любовь, дельфины плывут мимо нас с тобой, дельфины. Артисти розважали матросів душевними піснями та запальними танцями, а КВНщики веселили влучними жартами. Де ти знов шляхся цілу ніч? Тихо, тихо, жінчино, а ти? Ти забрала нашого сина з садика. Якого сина? У нас немає сина! Точно? Точно! Уході, мальчик, уході, давай. Разом з екіпажем корвету «Вінниця» концертами насолоджувались і моряки з сусідських кораблів. Глядачі залишились задоволені. Вони охоче підспівували, знімали на мобільні телефони, а по закінченні стоячи аплодували артистам. Ще пак, адже за їхніми словами, для матросів можливість відволіктися від буденності випадає вкрай рідко. Дуже подобалось, було прекрасно. Віддихнули від всього так. Армейской суеты, так говорится. Это настоящий релакс для истинных матросов, кто уважает и поважает моря. Та й самі артисти таким прийомом залишились задоволені. До зустрічі вони готувались цілий рік, аби глядачам було цікаво, підбирали відповідний репертуар. Тут публіка. Ну, скільки я виступала, скільки якби вже кручуся, скажімо, в цьому, то такої публіки я ніде ще не зустрічала. Настільки щирої, відкритої і активної в першу чергу. У нас насправді дуже універсальні номери. А під цю поїздку підбираються певні специфічні номери, пов'язані з тематикою. Да. Щоб відповідало. А як правило, щоб відповідало заходам дійства, яке має відбуватися.
Цього року артисти порадували матросів двома концертами на військовій базі Донузлав, де зараз дислокується корвет «Вінниця». Ще один виступ творчого десанту відбувся у Севастополі для моряків управління розвідки Військово-морських сил Збройних сил України. Цього року члени делегації вперше вітали зі святом ще одну підшефну Вінниці військову частину А-31-18. Також у Севастополі делегати відвідали та поклали квіти до могили почесного матроса корвету «Вінниця», героя Радянського Союзу, віце-адмірала у відставці Володимира Пилипенка та навідались до його вдови.